Навчальний рік для першокласників розпочнеться відповідно до реформи Міністерства освіти і науки України «Нова українська школа», що передбачає новий підхід до навчання і облаштування класу. Істотними умовами якби цієї програми, я вважаю, чи взагалі підхід трішечки до навчального процесу. Тобто розвантажити трохи дітей і зробити школу більш привітною для дитини. Тобто кожен урок буде переходити плавно в інший, щоб діти знання, які отримують в закладі, могли застосовувати в практичному житті. Також передбачається заміна меблів. Тобто кожна дитина має сидіти за окремою партою. Заклади готові відсотків на 40 по придбанню і по обладнанню, тому що воно ще довозиться. Плануємо 100% забезпечити усім необхідним до 3 вересня. Єдина затримка буде за інтерактивними комплексами. Вони можуть бути пізніше, числа 10-15. У Хмельницькому ліцеї номер 17, відповідно до реформи «Нова українська школа», облаштовує 4 класи, де буде навчатися 122 учні. Ми вже отримали комплекти одномісних парт регульованих і мультимедійні дошки. Зараз облаштовуємо комфортне освітнє середовище відповідно до вимог нової української школи. Ми повинні отримати ноутбуки, копіювальну техніку, дидактичні наочні матеріали, підручники. Алла Пастух – вчителька початкових класів Хмельницького ліцею номер 17. Цього року вона набирає перший клас. Відповідно до освітньої реформи, педагог проходила курси підвищення кваліфікації на базі Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, після чого отримала сертифікат. Курси проходили і на зимовій сесії, на весняній сесії, які передбачали потім контрольні модулі, які кожен вчитель мав скласти, і відповідно отриманих балів, якщо набирається 60 і більше відсотків, вчитель міг отримати свій сертифікат. Щодня ми будемо шукати якісь такі тоненькі нотки незвіданого, про що будемо дітям більше відкривати наш світ, тому що діти повинні бачити і розуміти те, що вони бачать. Не говорити їм незрозумілими фразами і зразу завалювати їх величезною кількістю інформації, а поступово по черзі з кожним днем розпочинати з малого і призводити вже до більш глибоких пізнавальних їхніх поглиблення їхніх інтересів. Ольга Усова – мама першокласниці. Її донька навчатиметься відповідно до освітньої реформи «Нова українська школа» у Хмельницькому ліцеї номер 17. Мені, як мамі, дуже важливо було усвідомлювати і взагалі мені сподобалася ця програма, тому що це зацікавлює дитину якраз. І хотілося б, звичайно, щоб всі діти отримали задоволення від процесу навчання, а не сприймали це як, скажімо так, щось негативне. Упродовж минулого навчального року за пілотним проектом «Нова українська школа» в обласному центрі працювала Хмельницька спеціалізована школа першого ступеня номер 30. На її базі для вчителів перших класів проводитимуть семінари. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.